На Буковині попрощалися ще з трьома героями, які загинули за волю України. Підполковника Тарасенка Андрія, воїна військової частини А-1556, старшого солдата Смирачинського Олега, воїна військової частини А-4640 та солдата Шестопалова Олега, воїна військової частини А-0989, в останню дорогу провели на центральному кладовищі в Чернівцях. Вічна пам'ять та слава героям, глибокі співчуття рідним, близьким та побратимам.